відкриття головної ялинки міста на Соборній площі. Одеса-Миколаїв. Сьогодні у баскетбольній суперлізі відбудеться південне дербі. Добрий ранок, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Відкриття ялинки, фотозони і мюзикл «Лускунчик» та «Таємниці короля щурів» у Миколаєві на Соборній площі відсвяткували День Святого Миколая. Вікторія Гормаш прийшла на Соборну площу разом з донькою Марією, аби подивитися на відкриття головної ялинки міста. Говорить, День Святого Миколая святкує у центрі Миколаєва щороку. Мені здається, кожним роком все краще і краще стає, більш яскравіше, для дітей більше розваг з'являється. У мене донька дуже полюбляє на зимовому катку кататися. Свята самі найкращі очікування, дуже гарно. Чекаємо, коли ялинку запалять. Прийшов на свято і Сергій Нікольчук. Ділиться враженнями. Ви знаєте, дуже чудові враження, дуже гарний настрій, дуже приємно бачити тут стільки людей, стільки радісних людей у це чудове свято, свято Святого Миколая. Дуже приємно бачити тут моїх знайомих, моїх друзів. 17:20. Вогні на головній ялинці Миколаєва запалено. Окрім відкриття новорічного дерева, жителі міста робили світлини біля різноманітних фотозон. Про підготовку святкової програми розповів начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров. Якщо казати відверто, то якщо закінчується свято зараз, то ми починаємо готуватися к святу, яке буде через наступного року. Тому можна казати, що воно готувалося рік. Сьогоднішню програму не можна відокремити від усіх свят. Програма усіх свят нами запланована десь в районі 550 тисяч гривень. Це додаючи технічні засоби, але без нових придбань, які, ну це окремо, це нові прикраси на ялинці, це новий олень. О 18:00 на сцені розпочався мюзикл «Лускунчик» та «Таємниці короля щурів». На завершення свята виступали музичні гурти «Bad Sister» і «Cheesecake». Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні у баскетбольній суперлізі «Парі-матч» відбудеться південне дербі. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» прийматиме Одесу. У сезоні 2019-2020 команди вже зустрічалися. 31 жовтня у Одесі перемогли господарі 74-73. У турнірній таблиці обидві команди перебувають у зоні плей-офф. В активі Одеси 7 перемог і 6 поразок. Команда Олега Юшкіна на четвертій позиції. Корабели з 12 матчів виграли 4 і посідають 7 місце. У останніх 5 зустрічах одесити здобули 4 перемоги, в тому числі 14 грудня у протистоянні з поточним лідером чемпіонату Прометеєм. Позитивний баланс у 5-матчовому відрізку мають і підопічні Віталія Чернія – 3 перемоги і 2 поразки. Але остання гра проти Дніпра завершилась не на користь команди з півдня. Дербі Миколаєва і Одеси відбудеться на паркеті спорткомплексу «Надія». Стартовий свисток арбітра о 19:00. Володимир Степанов. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини у нашому ранковому блоці. Зустрінемось по обіді о 13:30. Я бажаю вам вдалого дня.